сьогоднішню тему хочемо трошки розширити. І ось якщо ми візьмемо Великобританію, клінічне харчування, воно наскільки ретельне, детальне, що тим займаються спеціально навчені люди, які за своїми такими простинями розрахунку, 7 плюс-мінус пару калорій розраховують і так далі. Воно наскільки ввійшло в клінічну практику, що від нього вже не можуть відмовитися, і вже в інтенсивістів є інша проблема, як хворого повернути на його нібито нормальне харчування. Але діалектика сьогоднішньої презентації, що звичайна їжа, вона не завжди може бути названа нормальним або фізіологічним харчуванням. І ми сьогодні трошки поговоримо про незбалансовану їжу, тобто, щоб зрозуміти, які бувають пацієнти, які не знаходять до нас в інтенсивну терапію або до вас в нефрологію. Отже, все гарне повинно бути в міру, тому люди підходять з харчуванням, яким було надлишок вуглеводів і калорій. Це, наприклад, два основних меседжа протягом цієї лекції. Чи насправді так важливо боротися з тими жирами, з якими боролися до років 50? І в кінці поговоримо про бактерії, як вони впливають на пацієнтів інтенсивну терапію і навіть на наш з вами вибір, коли ми харчуємося і так далі. Отже, чим відрізняється, перше запитання до вас, глюкоза від цукру? Хто може в двох словах сказати? Що таке цукор, чим відрізняється від цукру? Сахар составляє два. І там є і глюкоза, і фруктоза. І що шкідливіше? Відносно недавно теж думав, що глюкоза шкідливіша, тому що фруктоза апріорі нагадує дуже корисні фрукти. Але насправді навпаки, в фруктах фруктози абсолютно мінімальна кількість. Все, що там є солодкого, це глюкоза, а фруктоза це якісь добавки, які йдуть в морозиво, всі без виключення креми. І глюкоза – це джерело нормальної енергії для всього організму, лише 20% – це печінка споживає. А фруктоза, навпаки, понад 90% споживає печінка. І все, що робить печінка – це його в жири і, передусім, в несприятливі жири. Тому, на відміну від наших сподівань, ось американський професор років 10 назад вперше почав це казати з великих трибун, його там залишити живими, на сьогоднішній день покажу близько 10 мільйонів перегляду. Отже, фруктоза не в фруктах, а в напівфабрикатах. І цей американський професор своїми 9 мільйонів переглядів лише цього ролику вказує, що давненько, пару до того, як цукор навчились продукувати, фруктоза в денної норми фруктів 15 мг, взагалі мінімум. А коли цукор ввійшов в раціон, став вже 15-20 грам, тобто скільки раз? В тисячу. А коли прийшла фруктоза, усі без виключення продукти, 72% продуктів в Штатах зараз містять цю фруктозу, яка дешевша, ніж цукор, то фруктоза стала в середньому в американця в раціоні десь в 3-4 тисячі разів більше, ніж то було пару століть тому назад. Якщо ми порівняємо перенавантаження печінки фруктозою, а крім печінки, нагадую, фруктоза нічого не метаболізує, то виникає жирова дистрофія печінки. Жирова дистрофія печінки веде до гіперліпідемії. Чого ще? Атеросклерозу. Чого ще? Цукрового діабету другого типу. Все це тріада, вона йде під назвою метаболічного синдрому. Так? І жирова дистрофія печінки на дві третини аналогічна, або можна сказати однакова, при алкогольній. Тобто фруктоза щоденно викликає те саме, що передозування алкоголю, навіть алкоголіки, воно через день або через два дні на три. Ось нам каже колега американського професора, що навіть, ну, безумовно, що фруктоза – це яд номер один, на цьому сьогодні всі згоджуються, крапка, незважаючи на мільярдні, кілька сотень мільярдів бізнесу. Але наші зернові, які нам рекомендують, вже не ті, що були раніше. І для прикладу, якась дика пшениця – це 14 хромосом. Да? Та пшениця, яка ось в Біблії написана, тобто культурена, вже 28 хромосом. Ми зараз їмо пшеницю не менше 42 хромосом. І до чого
прагнуть сучасні виробники, щоб там було більше глютену. Тому що глютен за рахунок глютин – це красивіший, пухкіший хліб, він якісніше виглядає. Да? І сучасні зернові містять цього глютену в кілька або кільканадцять разів більше, ніж дика пшениця. А досягається оці тяжкими мутаціями. Раніше був дуже токсичний яд колхіцин, а зараз яди наскільки токсичні, що якщо хтось отруївся цим ядом, йому не можна дихати рот в рот, тому що той, хто дихає, теж помирає. Тобто не просто токсичні, супертоксичні, або викликаються супервисокими дозами радіації. В Україні до недавнього ще не було такої пшениці за бідності, але чим далі, тим відтісняються наші природні сорти. Що каже цей американський професор, що глютен зерновий містить опіоїдоподібні субстанції, які, як не дивно, викликають що? Голод. І блокується цей голод, викликаний глютеном, нічим іншим, як нашим анестезіологічним налоксоном. Тобто налоксон на 20-30% знижує споживання їжі. Для мене це було теж дивно. Якщо кажуть про ендокринологів, то в них номер один показник для їжі – це так званий глікемічний індекс. І якщо ми подивимося, їжа викликає гіпергликемію і виділення інсуліну, і все потім знижується. Тоді як гіпергликемічна, гіперінсулінемічна їжа викликає значно більший пік, значно довший інсулін, а потім йде гіпогликемія, яка викликає, як в народі кажуть, жор, непереборене бажання ще щось з'їсти. І за цим індексом хліб вищий, ніж цукор. Тобто зернові насправді не такі корисні, як ми хотіли, а особливо нові, і вони розщеплюються швидко амілазою, дуже швидко викликають гіперглікемію. Отже, в новому хлібі більше глютену. І що робить глютен? Насправді глютен містить оцей гліадін, який не повинен проникати, тому що він для організму так чи інакше чужородний. Да? Але він відкриває ці кишечні пори за рахунок специфічних ферментів, проникає, і коли він проникає, то він викликає алергічні, анафілактичні і сповільнені алергічні реакції, які передусім реалізуються в що? В артрити і в, якщо ви неврологи, то в непонятну неврологію. Я років 15 назад спілкувався з людиною, яка на той час дозавершувала докторську дисертацію. От неприйнятна неврологія, як елементи цілляки або непереносимості углеводів. Тоді це було дивно, зараз про це говорять, що далі тим більше. Отже, якщо б ми зменшили, особливо люди, які чутливі, зараз в світі десь приблизно до 10% чутливі до зернових продуктів. І лише 2% хворих цілякії. От і тим би непогано було перейти на якусь дієту зменшеною кількістю. Більше того, деякі більш сучасні статті вказують на те, що зернові провокують імунну систему і знов-таки викликають підвищені апетити за рахунок цих опіоїдів. Зернових все ще багато нібито гарній західній дієті. Дивіться, скільки західна дієта, 16, еквівалент 16 пакетиків цукру. І, відповідно, клінічні харчування, вони значно толерантніші для печінки, значно менше там є цукру, ніж звичайна дієта. Як можна покращити звичайну дієту? Замінивши половину вуглеводів такою ж еквівалент калоріями з яйця і протеїнів. І це вже буде суттєве покращення. Тобто з 50-х років минулого століття нам рекомендували оці вредні жири замінити оцими корисними вуглеводами. І це призвело до того, що усі майже без виключення обезжирені продукти, починаючи з молока, додається фруктоза, тоді воно є смачним. Дози калорій і вуглеводів за фруктозу лише збільшились, і це конкретно американське ожиріння. Оцей кетонові тіла, якими нас лякали в кетоацидозах і всяких там наслідках діабету, насправді не такі вже жахливі. Декілька статтів показують, що на фоні кетонових тіл мозок працює краще. Масло реабілітувалось на всю Америку в журналі Time на першій сторінці.
І більше того, є декілька наукових робіт, які показують, що обмеження вуглеводів за рахунок більшого споживання жирів досить таки, як не дивно, здорова їжа. І ми про це продемонструємо. Що ми розуміли? Крайня ступінь зменшення вуглеводів – це так звана кетогенна дієта. Провідні спортсмени зараз переходять на ті самі види кетогенної дієти і досягають тих же спортивних результатів, ще зберігаючи своє здоров'я. Тобто є декілька статей, які показують, що перформанс, тобто дія атлетів на кетогенній дієті, напевне, що вона для нас виглядить странно, не гірша, каже, що кетогенна дієта, цей брейн, неотрофік пептид тільки посилює, тобто потенційно ліпше для мозку. Показує, що кетогенна дієта, от я позаминулий рік читав епілепсію, епілептичний статус тут, якщо не справляється високотоксична, супервисокодозова антиепілептична терапія, то метод відчаяння, який в принципі за деякими дослідженнями навіть ефективніший. Це саме ця кетогенна дієта без вуглеводів, і вона є у всіх без виключення стандартах з епілептології, буквально декілька останніх наукових досліджень в цьому аспекті. Десь в 6-му році я починав на кафедрі або обновляв лекції. На той час для мене було що нового. Це те, що якщо що стосувалось харчування, то на 2006 рік все це було, щоб більше було ліпідів. Тому що ліпіди – такі позитивні ефекти, такі позитивні ефекти. І на той час вже говорили в інтенсивній терапії, що вуглеводів треба менше. А зараз про це вже говорять всі дієтології. Отже, до чого ведуть ліпіди тваринного проходження? Ось маленьким шрифтом нічого не видно, ми його зараз підвищимо. Насичені жири асоціюються зі зниженням ризику інсульту. Крапка. Величезне дослідження, 18 країн, там 30 авторів. Що далі у висновках іде? Ми збільшимо шрифт і покажемо, що високе споживання вуглеводів асоціюється з підвищенням смертності. А високе споживання жирів, навпаки, зі зниженням смертності. Досить таке нове. Давайте подивимося, ось починають ці графіки 70-го року, де вже вуглеводів дуже багато їлося, тому що фруктоза вже тоді вироблялась промислово. Але що змінилося? Американці стали їсти більше калорій. І взагалі-то, якщо професура читає лекцію, основний висновок. Якщо ви не доїдаєте калорій, то організм вас простить погрішності в дієті. А якщо ви калорії переїдаєте, то тут дуже важливо, чим ви переїдаєте, і глюкозою, як вияснилось, гірше переїдання, чим переїдання за рахунок жирів. І ось тенденція місячної давності стаття в ЖАМі, яка показує, що американці 42% з вуглеводами, і це проблема. Хоча, в принципі, автори десь там ще не готові до рекомендацій трошки вуглеводів замінити ЖАМ. Отже, які наші такі попередні висновки. Напевне, що атеросклероз і прості вуглеводи – це проблема. Фруктоза – найбільший яд. Але чим ми можемо це замінити? А можливо, сало-сила. Так? Ось таке в нас попередній, так сказати. Отже, зараз ми пробіжимося до показання до клінічного харчування. От особливо хірурги, можливо, не так у неврологів. Так, чого йому їсти в реанімації, от зголодніє, тому поїсть. Дослідження показують, що на третій день уровень греліна і голоду, що робить при голодуванні, не підвищується, а знижується. Тобто вони вже їсти не захочуть. Уровень греліна більше піднімається в часи звичайної прийому їжі, ніж з дня на день голодування. Тому чекати, поки пацієнт зголодніє, це путь в нікуди. Отже, кормити треба. Це найпростіший шлях покращення результатів в будь-якій критичній медицині, включає це з журналу «Інсульт», «Інсультологія». Ось такі недовгодовані пацієнти мають п'ятикратне середнє збільшення інфекційних ускладнень з боку всіх органів і систем. Якщо кормити в інтенсивній терапії, ось 19-й рік експерт з інтенсивної терапії каже, що ви повинні знати проблему, що желудок його не викине в кишечник, це харчування. В кишечнику є 3-4 проблеми, включаючи бактерії, які ми згадаємо. Ось, пожалуйста, ціла наука по стимуляторам функції шлунка. Але саме цікаве,
що експерти кажуть, що ендогенний гіперкатаболізм наскільки високий, що ви седуєте хворого, в наркозі його вводите, але стрес, який викликає основне захворювання, робить цей ендогенний катаболізм дуже високий. Тому в перші три дні ендогенне розпадання білків, жирів і вуглеводів нічим не можна зупинити. І якщо ви, не дай Бог, ви в перший же день ви йдете на якийсь стандартний, раніше рекомендований рівень калоражу, наприклад, 30 кілокалорій на кілограм, то ви пацієнта реально перекормите, а перекормлення гірше вліє, чим недокормлення. Тому основний предпосил останніх 2-3 років в дієтології, в інтенсивній терапії, принаймні, кормити його відразу з перших годин, але кормити трофічно, ми накормимо ці бактерії, а потім трошки піднімати вже калораж, щоб не було ось цього перекорму на фоні в перші 24-36 годин. Тобто кормимо, але по чуть-чуть. Це основний, так сказати, предпосил. Безумовно, що проблеми з ковтаннями – це неврологія. І чим може допомогти інтенсивіст, інтенсивна терапія? Все більше у нас є інтубаційні ларингоскопи або бронхоскопи, які ми повинні оцінювати, ми цього не робимо, ми повинні робити, оцінювати ковтання. Даємо щось зелененьке. Чому зелененьке? Зеленка – найбезпечніший і найбільш ефективний антибактеріальний засіб, навіть при попаданні оцієї зеленки в трахею, особливих там проблем. Але ми мусимо дати дуже чітку рекомендацію, наскільки ковтання ефективне, наскільки неефективне. Тобто в цьому ми можемо допомогти вам, неврологам, з вашими більш такими простими тестами. Треба ставити зонд. Іноді це складно. При постановці зонда треба боятися цієї аспірації. І при постановці зонда треба все, щоб було наше анестезіологічне. Не стісняйтесь нас звати, якщо у вас неврологи були проблеми. І з простого, у таких хворих, як ми сьогодні бачили на симуляції, ліпше, звісно, в напівсидячому положенні, тому не зря було питання про реорієнтацію. Треба дивитися їм в ротоглотку і звичайними взглядами, і вже бронхоскопічно, щоб припіднімете, пасивна реорієнтація вам не затече. Що каже книжка? Книжка каже, що назогастральний зон треба розглядати, заміняти на гастроскопію. Ми до цього не готові, можливо, економічно, але це наступний крок, який зменшить віддалені пневмонії і покращить реабілітацію. Тож хворі швидше будуть вставати з гастроскопією, ніж з зондом, який кудись там веде. А тепер 3-4 слова про бактерії. Ось австралійський професор, він на кожному нашому конгресі інтенсивістів розказує про бактерії, підкреслює, що бактерій в 10 разів більше, ніж в наших клітин, бактеріальних клітин. Да? Ну, цікаво. А тепер пару назв статей. Кішка продукує нейротрансмітерів і в кишці нейронію більше, ніж в спинному мозку. Вам для як неврологам це цікаво? Будете знати. Друге, мікроби кишечника, саме вони викликають жагу до їжі, мішам пересаджували інші мікроби, вони змінювали свій денний раціон. Багато прикладів у людей того саме. Мікроби продукують грелін, який саме викликає наш голод. І 2-3 інших слайда з тими самими назвами. Маніпулювання харчової поведінки – це саме мікроби. Регуляція харчової поведінки і харчова поведінка за рахунок мікробів. Які мікроби хочуть нас заставити їсти вуглевод? Це дрожжеві гриби. Якщо ми любимо сладеньке, всіх сладкоєжку в 2-3, а іноді в 10-15-20 разів більше грибів. Є ненаукові статті, більш популярні, де ретельніше розжовується, що мікроби заставляють нас їсти, вказується, що це гриби. А, внімання, вопрос. Гриби в кишечнику дорожчі. Ну, вони такі вже шкідливі. Так, да, вони заставляють нас багато їсти. Так, да, вони заставляють декого з нас бути гладкими і з надлишковою маслою. Але, ну, такого прямого на нас не... Деякі біфідобактерії додають якимись певними дрожжами. Є в пробіотики іноді одна якась там чи дві дрожжини буває додається. Але як тільки ми стаємо багато їсти, і в нас цукру більше в крові, діабет. Насправді, майже весь діабет – це метаболічний синдром, це гіперхарчування. То в цій глюкози стає вистачає, щоб гриби розмножувалися по всьому організмі. Чому?
Тому що лише гриби на 80% складаються з вуглеводів. Це найбільш вуглеводні рослини, які в нас є. Ну і остання така підтема – це все-таки дефіцити. Ось є нормальні бактерії, якщо ми вводимо антибіотики плюс все остальне, то тоді розмножаються дефіцити. І чому вона розмножається? Бо недостатньо бактерій, які з'їдять її амінокислоту ліцитин, якою вона харчується. Як тільки розмножається ця дефіцилія, вона починає продуктувати токсини, і ось макропрепарати, ось мікропрепарати, характерні, це виверження вулкану на гісталогії. І токсини, з одного боку, роблять всю небезпечну дію, з іншого боку, це єдине, що досить таки ефективно можна діагностувати, щоб вчасно виявляти цю клостридію дефіцилію. Значить, лікувати складно, тому всі говорять на профілактиці. В чому тут суть? Суть в тому, що медперсонал, тобто ми переносимо дефіцилі більше, ніж селектується, поки там вона селектується антибіотиками у конкретного хвороб. Яка є специфіка або конкретика? Це в тому, що якщо ви алкоголем користуєтесь для дезінфекції рук цими розчинами, вони вбивають все, окрім спор клостридії дефіцилі. І за відсутності інших якихось конкретних бактерій саме спори проростають. Тому раді знищення клостридії дефіцилі в Штатах і в Європі в багатьох госпіталях відмовилися від алкоголь вмісних розчинів, перейшли лише на мило вмісні лікування метронідазол, ванкомицин і, не побоюсь цього слова, трансплантація калу, яка в принципі для анестезіологів вже років 10 останніх десь там на слуху, а для неврологів, якщо будете знати. Ну, не будемо згадав, ще є натрій. І оказується, вся рекомендація наша анестезіологічна – це 1 мілімоль на кілограм цього натрію. Вроді би так небагато, вроді би там достатньо, наші фізраствори, як правило, більше. І нібито не проблема. Але проблема в тому, ось на наступних слайдах, чим далі, тим цей один перетворюється в 1,2 і навіть 2 мілімолі на кілограм. Тобто, чим новіша гайдлайн, тим каже, в інтенсивній терапії треба більше натрію. А чому? А тому, що ВОЗ, Американська асоціація кардіологів, рекомендує ті дози натрія знижені, або дуже знижені, які не обґрунтовані це зниження жодною наукою. І ось доведу два дослідження. Одне дослідження New England Journal of Medicine показує, що якщо споживаєте за рекомендаціями ВОЗ натрію, то у вас летальність буде там довгосрочна за 10 років в 2-3 рази вища. Чим більше натрію, тим краще, до якоїсь певної міжі. Отже, яка краща межа? Межа краще натрію 4-5 грам натрію, тобто десь приблизно від 10 до 12 грам солі – це оптимальне виживання. Ну, можна не повірити американському журналу, а є ще British Medical Journal, ще більш авторитетна стаття, ще більше дослідників. Абсолютно ті самі результати. Від 3,5 до 4,5-5 навіть грам натрію. І гіпонатріємія при інсульті може бути частіша, ніж при інших захворюваннях, тому що церебральне вимивання солей. І наша з вами літр фізрозчину – це фактично добова денна норма. При інсультах, особливо субарахноїдальний крововилив, чуть менше інсультах, при субарахноїдальному може бути 10-кратне вимивання солей, іноді 5-кратне, а при звичайних інсультах черепно-мозкових травм – десь 2-3-кратних. Тому наш фізрозчин не так шкідливий. А той клінічний приклад, колись Анатолій Іванович прийшов консультувати хворого в комі десь там 2-3, і він так загинався, він додатково призначив йому болюси натрій-хлор. На той час хворий вже отримав натрій-хлор не 1%, там 0,9, а 2%, тому що ми доказали. Я запитаю, Анатолій Іванович, дивіться, ось за останні 5 днів лікування він отримав приблизно 20 суточних доз натрія, а ми ще болюс назначаємо. Анатолій Іванович каже, наскільки потужна натрій-виведна система, що вона справиться, але якщо мозок зараз вклинився і ми його не ліквідуємо, то в цього хворого і так мінімум шансів. А якщо ми з цим не скористаємося, тоді вже не до нерву, так що вводимо. Тобто, я не буду чесно казати, не згадаю, які там були результати, але питання в тому, що висновок, який ви повинні для себе зробити,
говорити, що натрієвідна система значно ефективніша в організмі, ніж та система, яка бореться з дефіцитом натрію. І рекомендації до супер-пупер зниження натрія повинні переглядатися і скоро переглянутися. Ну, висновки. Багато факторів ризику розладів ЖКТ, і моя задача – анонсувати ті гайдлайни, які будуть ціленаправлено їх лікувати. Все це помовляє необхідність вникання в проблему харчування і використання. Гарного харчування вам, коли доктор сит, то і вашим горем буде краще. Дякую за увагу.